У Кам'янському пройшла зустріч представників міської влади та міжнародних експертів. Її мета – узгодити актуальні питання реалізації проєктів вуличного освітлення і утеплення установ бюджетної сфери. Кам'янські можновладці кажуть, розвиток муніципальної інфраструктури починається не з будівництва чи залучення техніки, а з великої підготовчої роботи. І перемога міста у конкурсі Європейського інвестиційного банку – наочне підтвердження результативності зробленого. Повністю все освітлення нашого міста буде переведено на сучасне LED-освітлення. Всі вулиці, всі двори міста будуть повністю освітлені сучасним LED-освітленням. Це проєкт, який стосується реконструкції системи освітлення. Другий проєкт – це утеплення бюджетних зданий. Для першого етапу ми відбрали 12 зданий. Сюди входять наші школи, садики і лікарні частково. Міжнародні експерти говорять, Кам'янське дуже голосно заявило про себе у проєкті розвиток муніципальної інфраструктури. А фахівці зробили великий фронт робіт. Вони приїхали визначити подальші кроки і скоординувати спільні дії. Ми задоволені ситуацією і кооперацією між місцем, городським советом, між міністерствами регіонального розвитку і нами, як консультантами. Міжнародні експерти всіляко допомагатимуть кам'янським фахівцям впритул до завершення реалізації проєктів. Спільна робота дозволить швидше рухатися, кажуть вони. Передбачається, що вже у квітні будуть готові попередні документи. Зі сторони руководства міста є повне розуміння, тобто, несмотря на те, що це не регіональний центр, не обласний центр, Кам'янська доволі успішно заявилась в проект развития муниципальной инфраструктуры. Это самый успешный город был. Это комплименты и властям, и команде, и это было сделано без консультантов. Цього року фахівці розроблятимуть проєктно-кошторисну документацію та технічне обґрунтування двох проєктів. Реалізація їх почнеться на початку наступного року. Ірада Акімова, Альона Вєтрова, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий».